Я прошу міністра енергетики разом з антимонопольним комітетом України. Дорогі друзі, ціна на нафту вже зараз на рівні 30 доларів. Заправки поки що стоять на тих самих цінових параметрах, на яких стояли місяць тому. Значить, будь ласка, зустріч, ви, антимонопольний комітет і основні оператори ринку, це не є адміністративний тиск. Мова йде виключно про економічні передумови зменшення вартості нафтопродуктів на автозаправочних станціях. Якщо ціна на нафту склала на рівні 30 доларів, будь ласка, рахуємо дуже просто. Плац, ПДВ, транспорт, акцизи. І таким чином вже сьогодні ми бачимо про те, що є можливість для певного зменшення цін на нафтопродукти на автозаправочних станціях. Підкреслюю, виключно ринковими методами. Тут немає ніякого адміністративного тиску. Чим менша ціна на нафту, тим менша ціна на пістолеті. Тому я прошу вас провести сьогодні-завтра зустрічі з операторами ринку, з антимонопольним комітетом і антимонопольному комітету окремо видати доручення, яке, на жаль, не виконується протягом останніх 2 місяців, щоб разом з операторами ринку напрацювати формулу ціноутворення на нафтопродукти в залежності від того, яка ціна на нафту на світових ринках. Таким чином, чим нижча ціна на світовому ринку, тим нижча ціна буде на автозаправочній станції і навпаки. Це повинна бути публічна, прозора формула і публічний підхід. Поки що Антимонопольний комітет України протягом вже 3 практично місяців не спромігся це зробити. Я сподіваюся, що вони знайдуть механізми.